Черги і надмірний бюрократизм відтепер в минулому. Пенсійний фонд пішов шляхом єдиних вікон. Першими зміни відчули пенсіонери. Сумчанка Тамара Іванівна зізнається, сучасний підхід до обслуговування громадян їй подобається. Несомненно, да, лучше. Якщо ми раніше займали дуже рано очередь, ще там на Харківській, і талони були одновременно, так зараз вже свободно. Задоволені змінами і працівники пенсійних фондів стверджують, що єдині вікна вже довели свою ефективність. Процес того, как мы принимаем документы, ускоряется. Люди, то есть не стоят, они, во-первых, они могут присесть. Есть примеры заяв, как нужно заполнить, это опять же ускоряет все процесс. То есть, ну, как на мое усмотрение, то это только плюс. Мы подивилися, яким чином організована робота. Ми попрацювали з персоналом, визначились, які люди повинні працювати в цьому напрямку. Ми попрацювали і в документообігу, і подивилися, як нашим клієнтам зручно чи ні. Ми зробили все, щоб їм було комфортно. Донедавна у Сумах було 8 приймалень, що діяли за принципом єдиного вікна. Тепер їх 14. Для міста, де живе близько 80 тисяч пенсіонерів, цього цілком достатньо. До того ж, незабаром єдині вікна з'являться в усіх управліннях Сумщини. В нас на сьогодні, починаючи від березня, працюють такі єдині вікна у 4 містах – це Суми, Шостка, Рамний, Конотоп. Буквально на початку наступного року будуть працювати в усіх містах обласного підпорядкування, містах і районах, ті, які прив'язані до міста обласного підпорядкування. І до 1 квітня, тобто в першому кварталі, на таку схему переходять всі 19 управлінь пенсійного фонду. Сергій Грицай зазначив, користуватися єдиними вікнами можуть не лише пенсіонери, але й усі, кого цікавлять особливості нарахування виплат, нюанси пенсійного законодавства. Дмитро Сімененко, В'ячеслав Кобаляков, АТВ.